Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні на розпаковці посилка з сайта з аукціону Віл. На аукціону виграв я. Все відкрито. Ось такому. Все у нас в пакеті. В пакеті вибачаюсь в металевій коробочці. Різні монетки. Так, Галич. Данія Галич. 5 гривень 2017. Ось футляри поцарапані. 5 гривень. Траваю. 5 гривень 16-го року, Національний парламентська бібліотека України. Так, Тернопіль. 2015 рік. Ну, так, 2 гривні України, це у нас Михайло Вербіцький. Так, 2 гривні 2015 року. Так, що у нас тут ще є? Так, 2 гривні 17-го Південно-Український національний педагогічний університет імені Ушинського. Ось Одеса. Це у нас тут такий. Тоже футляр по яким литовський. Футляр такий. Так, це у нас такий. Гривня 15 року. Олешків і Пістів. Так, патріарх Йосип Слепий. 2 гривні 17-го року, там без футляру, 2 гривні 2004-го року, ось Михайло Тергус. Так, це у нас 2 гривні, так, Олександр Мурашко, так, тепер у нас Біметал. 5 гривень місто Київ. Так, 18 рік місто Севастополь. Так, Чернівецька область. Ось рік. Полтавська область. 18 рік. Так, що у нас тут ще? 5 гривень Національного банку України. Дніпропетровська область. І Вінницька область. 2017 рік. Ось так, ми швидко пробіглися по монеткам. Якісь дані бандеролі. Ось, ну, давайте пробіжимося швидко по цінам. Так, 2017 рік. Так, 2017 рік. І у нас Полтавська область. Полтавська область. Дана монетка коштує 100 гривень. Курсу. Так, де воно що тут? 2015-2017 рік. Вінницька область. Вінницька область коштує також 100 гривень. Так,
To je asi 17 žebík. To je 17. To je 17. u nás. Dnipropetrovská oblasť. Tak, Dnipropetrovská oblasť košte tak 109 hryvyn. Oblasť tam v princípe u nás sebe. Ale to podívejte po 18. rík. Halič. Tak, 18. rík u nás. Dávny Halič košte 58 hryvyn. Так, що у нас ще є тут по 17 році? 15-й. Так, 17-й, так, це трамвай і рух Києва. Трамвайний рух Києва, 57 гривень каталожна ціна. Так, це у нас який рік? 16-й. Це у нас 17-й. Це педагогічна університету 200. Ушицького, да, по-моєму? Да, Ушицького. Коштує 46 гривень. Так, це у нас 15-й рік. Так, 17-й рік. Що у нас є 117 року? Це у нас сліпий патріарх, я сліпий. 61 гривня коштує дана монетка. Так, що у нас тут ще є по 17-му року? У нас вже 15-й. 15-й рік, все, не? 15-го року. Зараз подивимося. Так, це у нас Чернівецька область. Чернівецька область коштує 180 гривень. 15-й рік. Вбачаюсь. Галушка голубина, да? Так, що ж. Так, коштує 50 гривень дана монетка. Так, це у нас також 15-й рік. Михайло Вербицький. Коштує 48 гривень. Так, 15. Олешківські. Піски коштують у нас 84 гривні, коштує дана монетка. Так, 15-5 гривень у нас Тернопіль. Так, що у нас по даній монетці зараз на даний час? Вона у нас коштує. Не можу я її зараз знайти по каталогу. А, от 475 років першому письмовому Тернопіль. 68 гривень коштує дана монетка. Що в нас ще тут по 15-му? Це у нас 18-й, 18-й. Це у нас 15-й рік. Яків Гніздовський у нас коштує 47 гривень дана монетка. Так, це у нас також 15-й рік. У нас Олександр Мурашко.
грошки, коштує 50 гривень дана монетка. Так, і залишилось у нас 4 монетки. Так, давайте почнемо з Михайла Берегус, 2004 рік. Коштує 86 гривень дана монетка. Ось помістимо спеціальний бумажний холдер і буде все файно. Так, і який у нас тут даний рік? 16 року монетка. Так, 5 гривень. Національна парламентська бібліотека України. Коштує дана монетка 57 гривень. Так, і 18 рік у нас залишився, місто Київ. Скажу так же, так, це місто Севастополь коштує 94 гривні, і місто Київ у нас коштує 92 гривні дана монетка. Футляри не поцарапані, самі монетки повинні бути, як ми написали, в чудовому стані, та так вони є. Хоча є відбитки, тобто їх відкривали, фотографували. От нерозумно, звісно, звичайно це було, але вже як зробили, так і зробили, давай ми трошки почистимо. Ось треба їх знімати в рукавичках. Зараз кляри в такому вигляді страшненько, не якщо їх зберігали в таких ось банках, то розуміло, чому такі кляри. На цьому наше відео підійшло завершення. Ось дана ця кучка монет у мене в колекції відсутня. Ось залишу їх собі в колекції. Дана оця кучка у нас монет присутня, тому будуть виставлені на торги, групи в Фейсбуці. Ну, в принципі, у нас вийшло 6 на 6 в загальному 12 монеток. Всім дякую за увагу, до нової зустрічі на моєму YouTube каналі. Буде ще багато різних монет. Скоро маю забрати монетки в банку, робимо на них короткий вигляд, опис. Ось, якщо якась ці кучки монеток цікавила вас, пишіть. Самі бачите, нічого тут дорогого немає. На що ви тут такого, що прямо по ціні космос теж немає. Ось, прості рядові ювелірні українські монетки. Всім дякую за увагу, до нової зустрічі на моєму YouTube каналі.